Золотий, срібний чи бронзовий. Тариф на воду у Мукачівській громаді вже неодноразово забирав собі різні титули. 25 квітня відбулося засідання виконавчого комітету Мукачівської міської ради, підсумками якого традиційно поділилися на сторінці Мукачівської міської ради у Фейсбуці. У відеоматеріалі на жителів громади чекав справжній сюрприз, адже було озвучено новий розмір тарифу на водопостачання та водовідведення. Подали проєкт рішення про відшкодування вартості послуги за воду. В Мукачеві встановлений тариф 33 гривні 36 копійок за водопостачання і 16 гривень 47 копійок за водовідведення. До закінчення війни населення платитиме 24 гривні 25 копійок за водопостачання і 12 гривень 75 копійок за водовідведення. Різницю у тарифі відшкодовуватиме місто. Цікаво, що ще раніше мер міста був категорично проти того, щоб виділяти кошти з міського бюджету для того, щоб допомогти населенню сплачувати за непідйомний тариф. Не пройшло і 20 днів, а позиція суттєво змінилася. І начебто ми мали б зрадіти тому, що мер врешті почув журналістів, депутатів та громадськість. Але, як виявляється, навіть таке рішення має чимало підводних каменів. Прес-службою було чітко заявлено, що прийнятий тариф складає 33,36 – це плата за воду, і 16,47 – це водовідведення. Загальна сума складає 50 гривень. Чомусь 50, не розумію, чому не 44. І друге, і коли було прес-службою заявлено, що люди будуть платити в межах 24,25 – це плата за водопостачання, і 12,75 – це плата за водовідведення. Загальна сума складає 37. Різничка 50-37 буде компенсована бюджетом. Але не розумію, де випала цифра 44,4, яку ми почали платити з 1 березня. Справді, у відеоматеріалі оминули увагою, що тариф насправді буде коштувати 44 гривні, а не 37. А все тому, що громадськості вирішили не повідомляти про сплату ПДВ. Якщо б був компетентний коментар, то однозначно людина би сказала, що визначені тарифи – це є тарифи без податку на додану вартість. А тому, люди, будьте готові платити цей тариф плюс податок на додану вартість, тобто 20%. Чи це особливий вид загравання мерії із виборцями? Чи особиста вказівка мера або директора водоканалу змовчати про таку важливу інформацію для населення – незрозуміло. Схоже, що мер просто почав перейматися своїми рейтингами, які суттєво падуть на тлі останніх прийнятих рішень не на користь громади. І таким чином він вирішив виправдати себе та ручний виконавчий комітет у очах місцевих жителів. До слова, щодо виконавчого комітету, то засідання 25 квітня яскраво продемонструвало, що діючий склад виконкому вкотре приймає позицію мера і голосує за будь-які рішення, які він пропонує. Віримо у співпадіння, але не у те, що за 20 днів у мера та ще 41 людини кардинально змінилася думка цілком випадково. До слова, мукачівці вже неодноразово зверталися до міської ради та водоканалу за роз'ясненням та скасуванням абонплати. Та на це питання виконавчий комітет вже не знайшов сили відповісти 25 квітня, як і всі минулі місяці. Нічого не було сказано за плату за абонентплату. Тому що вона лишається сталою – 25 гривень. Підсумовуючи все вище сказане, робимо висновок, що поданий мукачівцям бронзовий тариф у розмірі 37 гривень – насправді ж все ще той срібний, який прийняли на початку цього місяця у розмірі 44 гривень. Я вважаю депутатам і їх думка, яка є остаточною і вона не міняється, тариф повинен бути змінений, бути на рівні старого тарифу 29 гривень, де буде включена в ті 29 гривень і абонплата. А також, якщо її міняти, то треба міняти після закінчення війни і або ще там пізніше після війни. І всі інші зміни якісь проводити вже на рівні сесії після закінчення воєнних дій. А щоб вирішити проблеми щодо збитковості водоканалу, радимо звернути увагу на те, що якщо водоканал має можливість роздавати позики іншій комунальній структурі, ремонтно-будівельному управлінню для асфальтування доріг, а такі факти є, то цілком імовірно, що вистачає і грошей для розвитку водоканалу. Варто тільки перестати розкрадати бюджет громади.